За фактом побиття дитини в одній з міських лікарень Запоріжжя відкрите кримінальне провадження. Про це розповів Суспільному начальник районного відділу поліції Сергій Морозов. 4 січня 2024 року до чергової частини ВП номер 5 надійшло повідомлення від громадянки, що на одному з місцевих телеграм-каналів вона побачила відео, як у дитячій міській лікарні міста Запоріжжя дівчинка побила свою подругу. За вказаним фактом було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 125 Кримінального кодексу України. Це навмисне легке тілесне ушкодження. Наразі поліцейські з'ясовують всі обставини справи, досудове розслідування триває. Завідувачка педіатричного відділення лікарні, де було знято відео, Ірина Литвиненко пояснює, до них потрапляють діти, які вилучені з родин. Періодично до нас поступають дітки, які вилучені із сім'ї або з актами про підкинуту чи знайдену дитину. І якщо раніше були дитячі притулки, там отож сонечко, вони одразу поступали до нас і там кілька там днів, ну, може, тиждень, якщо там хворіли і треба було полічити, їх відправляли туди. Наразі у Запоріжжі таких закладів немає, і тому вони затримуються у нас, поки їх знайдуть, куди їх віддати. Відео ж з побиттям дитини Ірина Литвиненко коментує так. Тим же вечором приїжджала ювенальна поліція, вона провела бесіду із співробітниками, і з дітьми. Діти сказали, що вони і гралися так, і тому подібне. Якщо було б щось плохо, той мальчик, який знімав це відео і хотів допомогти, міг би відкрити двері та когось позвати. Дівчинка могла вийти з палати, а не сидіти і чекати, коли її б'ють, або там позвати когось. По цьому поводу все одно соціальні служби працюють, служби у справах дітей працюють, адміністрація городська, міська працює. За словами Ірини Литвиненко, менша дівчинка з відео вже не перебуває в лікарні. Її до себе забрала тітка.